Доброго вечора в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Провалля глибиною 5,5 метрів утворилися на вулиці Чкалова, що в Інгульському районі. В миколаївських закладах освіти продовжують перевірки стану їдалень. На проспекті Центральному сталася дорожньо-транспортна пригода. Є загиблі. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. В Миколаїві чергова аварія на каналізаційному колекторі. Це сталося на вулиці Шкалова. На місці працювали співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». На даний час, на сьогодні, прокладено 12 метрів труби. Нової, пластикової, гофрованої. Глибина траншеї – 5-6 метрів. Труба стара, газова корозія з'їла трубу. Це не передбачувана ситуація, це аварійна ситуація. Тобто це може статися у будь-який час, і ніхто не застрахований від цього. Ось сталося, строк служби труби закінчився, вона провалилася. Перша аварія на цьому колекторі сталася ще 1 лютого, каже технічний керівник служби водовідведення міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Олександр Зубов. Тоді неполадки вдалося ліквідувати, але 22 та 25 лютого пориви виникли на інших ділянках колектора. На даний час нам необхідно замінити приблизно метрів 80. Точна цифра буде після того, як ми розкопаємо і побачимо вже характер, весь об'єм пошкодження. Аварія досить серйозна, говорить Олександр Зубов. Будь-яка аварія – це серйозно. Даний колектор обслуговує практично за всією довжиною Чкалова – від зоопарку до вулиці Громадянської. Це довжина 3 кілометри. Ця ділянка, де сталася аварія, вона обслуговує будинки від проспекту Центрального до Чкалова. План робіт є. Скільки часу забере ремонт, поки невідомо. Ми організували тимчасове перекачування стоків у наступній колодязі після провалля. Я вам навіть не можу сказати, скільки вони можуть тривати. Тому що ми думали, що після першого провалля ми за тиждень-два встигнемо зробити. Але ґрунт піщаний і постійно виникають провалля, і важко працювати. Протягом сьогоднішнього дня працівники «Миколаївводоканалу» планують прокласти ще 12 метрів нової труби. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Шеф-кухарі, які не відрізняють масло від маргарину та їжа, яку діти не їдять. Таку картину побачили сьогодні наші журналісти в миколаївських навчальних закладах. Представники управління освіти Миколаївської міської ради продовжили перевіряти стан їдалень і якість продуктів у школах та дитячих садках. Перший навчальний заклад, який відвідали з перевіркою – дитячий навчальний заклад номер 29, вулиця Колодязна, 9. Тут на обід дітям готували борщ з капустою та картоплею, биток курячий, картопляне пюре, огірок, солений, компот з яблук та хліб пшеничний, рисовий. Показали, у якому стані зберігаються продукти. Лише виключно курине філе, так, є, мінус 19, так, я бачу, так, по нормам, молочне. Масло вершкове і молоко. Ось у нас масло вершкове. Печінка. І зверху, і знизу? Так. І зверху, і знизу? Зверху, це печінка. Мінус 20. Так. Подобно, бачу, все заморожено. Так, що у нас ще є з продуктами? Далі, у нас риба. Це у нас є? Так. Можна посмотреть колбаску? Да, достать, хто производитель? Жовтневі колбаси. Жовтневі колбаси, да? Да. Это где они? Откуда они? Октябрьская. Шеф-кухарка Лариса Кухарук працює майже 30 років. Говорить, не побачила різниці між маслом та маргарином. Якби зовнішній вигляд масла не відрізниш, воно таке саме, як і на привозили завжди. Це потрібно лише дослідження проводити в лабораторії. А так ми отримуємо сертифікат, нам його дають. Постачальник відповідає за якість продукції, якою він нам привозить. Ми відповідаємо за якість приготування. Я не можу розрізнити їх. Наступний на ревізії – дитячий навчальний заклад номер 2, вулиця Чкалова, 118А. Сьогодні завоз, молоко. Це суточне і молоко.
дитячому садку номер 2 Валентина Ємельянова працює шеф-кухаркою 14 років. В цій сфері 45 років. Чим годували дітей – маслом чи маргарином – також не знає. Я не можу нічого сказати, тому що я отримувала ящик масла, отримувала на нього накладну, отримувала декларацію і супроводжуючу транспортну накладну. Тому я не можу сказати, що було масло погане, тому що я не лабораторія. Останній навчальний заклад, який перевірили – загальноосвітня школа номер 3, вулиця Чкалова, 114. До харчоблоку ми не потрапили. Керівництво закладу пояснило це тим, що комісія без халатів та бахіл. В школі почалась перерва. Більшість дітей залишали свої тарілки повними. Адміністрація закладу говорить – не можуть примусити дітей їсти соломіць. Не подобається риба. Рибні котлети, запарена риба. Ну, кашу іноді залишають. Діти не навчені вдома з'їдати кашу. Вони полюбляють жаркоє, полюбляють пюре, полюбляють, більшість дітей полюбляє вермішель, макарони. Ну, коли риба, не дуже. Діти хочуть булочку, діти хочуть йогурти, діти хочуть те, чим їм, їх вдома кормлять. Кашу дітям не дають вдома, тому тут ми їм говоримо, пояснюємо, що каша – це корисно, то вони з'їдають не завжди. Ми запитали у дітей, чи харчуються вони у шкільній їдальні. Частіше всього я беру якісь булочки, так сказати. Ну, непогано, мені подобається. Я не їм в їдальні, я їм тільки там булочки. Мені там не подобається пюре. Я там їла гарячий обід, там дуже вкусний борщ та суп. Я їм усе, а найбільше мені подобається булочка з картоплею та піца. Ні, я не їм, бо мені не дуже подобаються перші страви. Ось страви. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко говорить, сьогоднішній рейд порушень не виявив. Порушень візуально не було, я їх не встановила. Все зберігається відповідно до норм. Ви бачите, що все відповідно на харчоблоці, те, що я бачила, воно все промарковане і використовується відповідно до тих продуктів, які в даний випадок використовуються. Про якість продуктів, якими годують дітей, скаже Держпродспоживслужба. Куди віддали для аналізу їжу з перевірених їдалень. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. ...26 лютого – річниця Кримського опору. 5 років тому біля будівлі Верховної Ради Криму відбувся мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Зібралися, бо на позачерговому засіданні місцеві парламентарі хотіли звернутися до Володимира Путіна з проханням приєднати Автономну Республіку до Росії. Мітингарям протистояли прихильники Федерації з руху «Руска єдинства». Очолював його Сергій Аксьонов, який тепер є самоназваним головою Криму. Далі про хронологію тих подій в матеріалі нашої колеги з ЮА1 Орини Легащової. Максим Осадчук згадує події 26 лютого. Я пам'ятаю, як до нас увірвався на заняття завуч і каже: «Максиме Максимовичу, розпускайте студентів. У центрі щось нестабільне, протистояння». Я приїхав тоді на площу, орієнтувався на червоно-чорний прапор. Цікаво, що він був на одному дривку з прапором кримських татар, з прапором Меджлісу. І це символізувало єдність проукраїнських сил. Говорили про те, що нам не потрібні ці сутички. Просили розійтися, зробити коридор, не допустити зіткнень із тими, хто має іншу думку. Ці провокатори підбурювали, щоб мирний мітинг перейшов у силову фазу. У хід пішли газові балончики і палиці. Депутати ж у цей час оголошують початок позачергової сесії. Міліція покидає площу, протилежні сторони зійшлися лице в лице. Сутички наростають, протистояння триває близько півгодини. О пів на четверту проукраїнські мітингарі витісняють проросійських із внутрішнього двору парламенту Криму. Журналіст Стас Юрченко розповів, як мітингарі покидали площу. Коли мітинг закінчився, у всієї його проукраїнської частини було відчуття перемоги, бо вони
вони прийшли туди, щоб чогось не допустити. І не допустили. Саме тому наступного дня, 27 лютого, був шок, дисонанс. Побачити не тільки порожню площу перед Верховною Радою, а й російські прапори там. Люди пішли з відчуттям перемоги, а вранці прокинулися вже в іншій країні. 27 лютого озброєні люди без розпізнавальних знаків захопили адміністративні будівлі автономії. Місцеві депутати затвердили рішення про референдум щодо приєднання півострова до Росії. Цього дня покладено початок російської агресії на півострові. Слідчі прокуратури Автономної Республіки Криму установили, внаслідок сутичок під кримським парламентом 16 людей зазнали ушкоджень, двоє загинули. У Миколаєві в ніч проти вівторка на проспекті Центральному автомобіль злетів з дороги та врізався в дерево. Двоє людей загинули. Автомобіль рухався проспектом Центральним з боку вулиці Пушкінської в напрямку Центрального стадіону. В районі перетину з вулицею Шосейною водій не впорався із керуванням, автомобіль занесло, він виїхав з проїжджої частини та врізався в дерево. Після зіткнення автомобіль пролетів ще близько 50 метрів. Від удару водія викинуло з салону авто. Тіло загиблого пасажира діставали рятувальники. Було залучено всього 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. За допомогою аварійно-рятувального обладнання було деблокованого загиблого з даного автомобіля. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули водій та пасажир, що їхав на передньому сидінні. За кермом був не військовий, були двоє пасажирів. Військовий – це чоловік і жінка. Зараз поліція призначила відповідні експертизи, згідно з висновками яких нам буде потім відомо, чи перебував водій у стані алкогольного сп'яніння. Пасажирку, яка їхала на задньому сидінні, 32-річну жінку військовослужбовця, карета швидкої доставила до лікарні швидкої медичної допомоги. Вона, мабуть, народилася під щасливу зірку. При дообстеженні у вигляді рентгенологічного дослідження декількох ділянок тіла, черепу, легень, ультразвукового дослідження органів черевної порожнини, було виявлено, що у постраждалої тільки поверхні пошкодження та забой грудної клітини. Постраждалою було запропоновано залишитися у лікарні для динамічного контролю та лікування, але вона відмовилась. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. За вказаним фактом проводиться розслідування, призначено проведення відповідних експертиз. В ході розслідування будуть встановлені усі обставини автоаварії, а також її причини. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Вища рада правосуддя ухвалила звільнення у відставку Наталії Тихонової з посади судді Ленінського районного суду Миколаєва. Інформацію телефоном підтвердила Тетяна Солома, прес-секретарка райсуду. З її слів, Наталія Тихонова пішла з посади за власним бажанням. Нагадаємо, одна зі справ, яку розглядала Наталія Тихонова, позов подружжя з Одеси про визнання недійсними договорів дарування. Герасим Багірянц, відповідач у справі, подарував свою нерухомість, яку рішенням суду мало відчужувати на користь одеситів. Після закінчення судового процесу Герасим Багірянц розстріляв своїх опонентів з рушниці Сайга на парковці перед бізнес-центром, де розташований Ленінський суд. Зараз Багірянц знаходиться під вартою. В Галицинівській об'єднаній територіальній громаді створили гру «МоноГалицинівщина» за принципом гри «Монополії». Які миколаївські об'єкти використав на ігровому полі та як вони виглядають насправді? Далі у сюжеті. 200 за круг, да, и получается. Подожди, круг. Какой круг? Ты не прошла? Ух, ты вернулась. Я не вернулась, ну ладно. Там не було слова обратно. Четверо учасників клубу сталого розвитку «Південна ініціатива» грають у «МоноГалицинівщину». Перемога дісталася 19-річній Вероніці Чудік. Дівчина з села Лимани. Розповіла, яку стратегію обрала під час гри. Я стратегію вибрала, що краще я виберу якусь невеличку зону, буду її покращувати до максимального рівня, щоб отримувати найбільший прибуток. Стратегію ми спрацювали, і тому я думаю, що я виграла. 17-річна Вікторія Попкова розповіла, чим «МоноГалицинівщина» відрізняється від класичної гри. Там відрізняються правила, які були в звичайній монополії. Вони перероблені на власний лад, на наш, і
там дуже цікаво і багато суперечок виникають під час гри. Вона складніша. Ця монополія дійсно складніша, ніж інші монополії. Тут більше правил. Є покращення, яких немає в звичайній монополії, там більше фішечок в нас, інші суми, все в гривнях, і це дуже цікаво. Катерина Галєнко, членкиня правління клубу сталого розвитку «Південна ініціатива», працювала над дизайном гри. Обирала оформлення та писала тексти карток. Розповіла, що мали на меті. В грі ми мали змогу показати також історичне надбання громади. Тобто ми знаходимося на березі Південно-Бузького лиману. За лиманом в нас знаходиться Ольвія, тобто на берегах лиману дуже часто місцеві жителі знаходили, наприклад, львівські монети старовинні. І це також у нас можна подивитися в процесі гри про те, що, наприклад, картка «Шанс», ви знайшли львівську монету, ви маєте змогу віддати її в місцевий музей, щось на кшталт цього. І люди з інших сіл можуть дізнатися, яке надбання вони надбали з децентралізацією, з тим, коли вони об'єдналися в одну громаду. Гра вийшла тиражем 200 екземплярів. Загальна вартість проєкту – $2000. Це грантові гроші. Фінансування ми отримали від наших партнерів. Це міжнародна організація ПАКТ, яка в свою чергу фінансується USAID. І за допомогою такої програми, як називається «Долучайся», ми отримали такий мікрогрант. Він не просто був лише надрукувати монополію в тиражі 200 штук, але й також були освітні заходи по фото- та відеомистецтву, також по написанню статей або цікавих забаганок, яких ми можемо побачити в різних картках монополії. У Моногалицинівщину можуть грати від 2 до 6 людей. Для ігрового поля використали 25 об'єктів соціальної, освітньої, промислової та природничої галузей, які знаходяться на території Галицинівської ОТГ. Один з таких об'єктів – залізнична дорога. Ми знаходимося зараз на залізничному шляху Галицинівщини. Вона проходить через всю ОТГ. Цей інфраструктурний об'єкт знаходиться безпосередньо на ігровому полі нашої гри, коштує 350 гривень і входить в інфраструктурну монополію. Під час гри за 350 гривень можна придбати Миколаївський глиноземний завод – одне з найбільших підприємств в Україні. Це один із важливих об'єктів Галицинівської ОТГ, оскільки він є бюджетноутворюючий для Галицинівської сільської ради – це Миколаївський глиноземний завод. Він війшов як один із інфраструктурних об'єктів важливих гри «Моногалицинівщина». Гра «Моногалицинівщина» не продається. Автори проєкту дарують її бібліотекам, школам, дитячим навчальним закладам, об'єднаної територіальної громади. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!